Доленосний рейс Одеса-Київ. 1 вересня такий простий хлопець, українець, як ви або я, виїхав із Одеси до Києва, але він так і не доїхав. Саме тому зараз ми знаходимося на території лікарні. Давайте дізнаємось, що трапилось. 1 вересня Дмитро Решетняк після відпустки повертався до Києва. Наречена провела його на автовокзал. Нічого не натякало на те, що цей рейс виявиться роковим. По дорозі до столиці автобус зіткнувся із вантажівкою. Всіх пасажирів пересадили в інший транспорт, крім Дмитра. Чоловіка відвезли в місцеву лікарню, а перевізник приховував цю інформацію до останнього, поки не подзвонили з лікарні. Я нашла представителей перевозчика и поинтересовалась, на что мне дали четкий ответ, что все нормально, этот рейс доехал, все пассажиры целы, все доехали на конечную точку, это ЖД вокзал в Киеве, вот, и уже этот же рейс возвращается в Одессу. Я получила такую информацию, связалась с родителями до 4 часов дня. С нами связались уже с больницы, вот, и сообщили то, что он лежит в тяжелом состоянии. Тільки ось новини з лікарні поступили жахливі. Після операції Дмитро опинився у комі. Родичів почали готувати до найгіршого. Після 5 днів без тями хлопець прокинувся. Он не говорит еще. Он пытается сказать «да», «нет», но это очень достаточно сложно. Он выдавливает из себя, и то не всегда. Вот. Насколько он меня узнает, ну, по эмоциям и по его действиям, мне кажется, что он меня узнает. Но если я спрашиваю, я не получаю как бы ответа. Сегодня мы с врачами говорили, есть надежда, что все будет хорошо, есть проблемный участок, это речь, потому что весь удар пришел на лобную долю, ну вот именно на эту часть и прямо на участок, который отвечает за речь. Марина Викторовна Михальчук, слава Богу. Катя Гусак, это из моих. Желаю тебе быстрее выздороветь. Тепер на реабілітацію необхідні захмарні гроші, які родина та друзі збирають по крупицях. Понимаем примерные суммы, вот, и, да, ну это пока мы рассчитываем на то, что это ну, не меньше миллиона гривен. Я щиро вдячний людям, які переводять кошти на відкриті рахунки. Це просто теж мене до глибини душі підтримує. Ну, а далі от у нас поки що він лікується, а далі реабілітаційні процедури попереду теж які витратні. Ну, от я, у кого є можливість допомогти, я не відмовлюсь від допомоги і буду глибоко вдячний всім. На цьому доленосному місці, саме в цьому автобусі, могла опинитися будь-яка людина. Може, ви або я. Давайте не будемо байдужими та допоможемо разом. Ті, хто їхав на рейсі, рейс 2310, де був Діма, Одеса-Київ, відправлення 2310, якщо я правильно помню, і з железнодорожного автовокзалу Одеса, головний. Да, очень нужны свидетели для того, чтобы поддержать дело в правильном направлении. Ця проблема – це не тільки проблема Дмитра, це проблема, яка стоїть на державному рівні. Якщо ви стали свідком цієї події, будь ласка, подзвоніть нам до редакції. Ви бачите цей номер на екранах. Будь ласка, якщо ви бачили, як це сталося з Дмитром і можете дати своє свідчення, дзвоніть. Рідні та друзі роблять все для того, щоб повернути Дмитра до нормального стану та вірять у найкраще. Это был самый светлый человечек, эмоции вообще зашкаливали, и у нас, к сожалению, было расстояние в наших отношениях Одесса-Киев, вот, но то те моменты, которые были наши совместные, это были самые светлые, самые лучшие моменты, вот, поэтому, и были большие-большие планы, и они будут, я уверена.